само головне, що у нас знаходиться монітор для трактора, автопілот так називаємий, із точністю до 2 см. Він веде трактора, і я кожну секцію можу через iPad безпроводно перевірити. Тут указує, з якою точністю сіє кожна секція сіялки. Це диво техніки. Трактор-сівалка допомагає Рудольфу Козубу засіяти кукурудзою поле площею 20 гектарів близько за 2 години. Ми цього року наша фірма придбав новий трактор John Deere 6195M мощністю 200 кінських сил. І до нього найсучаснішу сівалку на сьогоднішній день, що існує, це Вандерстат Темпо V12. Одночасно ця сіялка може кукурудзі сіяти, і ми можемо його перенастроювати на сою. Також переналаштовує цівілку і на посів соняшника. Адже товариство «Каридія» займається вирощуванням саме цих трьох культур – кукурудза, соя та соняшник. Додаємо висіваючі апарати в комплекті, і ми можемо міняти междуряддя. Ну, на сьогоднішній момент, що існує на світі, це самошвидкісна і самоточніша сіялка. Рядочек, где прошла наша сівалка, и мы видим, что я довольна работой нашей сівалочки. Зернышко положено на глубину 5 сантиметров, так как мы заложили его, равномерно расположено одно между одно от другого. Но, как вы видите, что наши семена нашей кукурузы, они красного цвета. Это просто цвет красителя. То есть протравителя нашего. Семена перед тем, как готовятся до посева, обрабатываются различными либо микроэлементами, инсектицидная может быть обработка. А це пані Наталія. Вона працює в товаристві агрономом. Жінка переконана, що справжній господар починає думати про свій майбутній врожай вже з осені. В данное время вы видите, что мы начали посевную 2019, что для каждого агронома, для каждого тракториста, для каждого руководителя и вообще сельского жителя это очень такой серьезный этап его жизни, потому что поле нас кормит. То, что мы сейчас заложим в нашу землю, то нас будет кормить целый год. И это, от этого будет зависеть наш результат. Поэтому каждый хозяин, который занимается землей, который думает и решает свои финансовые проблемы, и не только финансовые, он думает уже с осени, когда комбайн убирает предыдущую культуру. Працюють у компанії етап за етапом, аби в майбутньому мати хороший результат, каже пані Наталія. После уборки предыдущей культуры у нас идет спашка, внесение удобрений под основную обработку. И так мы зимуем. А весной при первой возможности зайти в поле, когда уже хозяин пришел, увидел, что земля поспела, дозрела, мы начинаем подготавливать уже до посева яровых культур. Ну, это у нас идет нашими агрегатами, дискование, планирование, либо культивация. Ну и, конечно, посев. Жінка додає, що не менше уваги вони приділяють вибору гібридів кукурудзи для своїх посівів. Цього року на них чекає навіть показовий посів сортів кукурудзи різних фірм. Заплановано посів нашої демо-діляночки, де будуть представляти свої компанії, свої гібриди кукурудзи. И завтра они примут участие в нашем посеве. Мы пригласили ребят, с которыми мы сотрудничаем уже многие годы. И они охотно согласились приехать нам помочь в посеве. И будем ждать хороших результатов. А закладка дымополей у нас происходит для того, чтобы мы на следующий год выбрали себе и поделились нашими результатами для других, для фермерских хозяйств, для других компаний, для предприятий, что можно выращивать в нашей зоне, что мы предложим, как показали себя гибриды в нашей зоне. То есть и это как реклама для компании, ну и для нас опыт. Та працівники компанії на своєму досвіді знають, хороший врожай – це не тільки посів якісних гібридів, але й сприятливі погодні умови. Грубо говоря, вся посівна займає певний проміжок часу в людину годинах. Але якщо брати погодні умови, то тут нам грає погода цікаві речі. Тобто може буває таке, що дождлива весна, і за цього тяжко зайти в поле мокре, і за цього потім здвигаються строки посіву, і за цього всього страдає і вже наступні врожаї. Тобто там минулі 2 роки це були досить мокрі роки, то весна була дуже мокра,
зараз от маємо суху хорошу весну і маємо, Богу дякувати, можливість. Вода. На даний момент сприятливо погодні умови саме для посіву, для робіт посіву, але для саме культур не дуже сприятливо, тому що зараз ґрунт сухий доволі таки, вологи не вистачає, якщо не буде дождів, то ризикуємо недоотримати врожаї. Ну, все побачимо, як вже буде на протязі року. То нам треба травень, треба дожі, і там липень-серпень нам треба дожі. Якщо вони будуть, тоді врожай буде гарно. Якщо не буде, то будемо терпіти збитки. Як розповідають працівники товариства «Каридія», вже вдалося посіяти та отримати перші сходи соняшника, частково висіяти кукурудзу. Серед останніх висівають сою. Я тривай.